Мешканці приватного сектору в районі Аркадії на свій розсуд привласнюють весь тіністий провулок. Вони вирішили розпочати встановлення автоматичних воріт з обох сторін провулку. Та чи зручно буде місцевим мешканцям ходити колами через сусідню вулицю? За словами місцевих жителів, цю ділянку перегородили представники житлово-будівельного кооперативу «Чорноморець Аркадія», оскільки дорога проходитиме через їхню територію. Ось тільки дозвільних документів на встановлення огорожі їм ніхто не давав. Ніяких документів у людей, які це зробили, які були намерені перекрити вулицю, документів ніяких немає, землеотвода немає, ніякі проекти благоустройства в адміністрацію не подавались, буде створено розпорядження адміністрації по 38-му рішенню сполкому. І ця конструкція буде демонтована. А скільки часу потрібно чекати на те, щоб... Ми зберемо весь пакет документів, ну, нам потрібна ще інформація земресурсів, щоб ми точно убедили, що тут немає ніяких земельних документів. І я думаю, там кілька днів ми це можемо зробити. Місцеві мешканці розуміють, що якщо вдасться встановити ворота, доведеться ходити по колу, аби потрапити на сусідню вулицю. Це просто, мабуть, було прийнято общим збранням, я так розумію, місцевих жителів даного ЖПК. Від неї мішає, що проходять люди, може, їздять машини. Їм вони хочуть тишини, спокійствия. Але коли вони вибирали місце жительства Аркадія, тут вже вокруг немає тишини і спокійствия, тому це просто, я не знаю, для чого цей шаг взагалі робиться. Самі жильці, я знаю, тут живуть, їм дуже неудобно самим. Ну, Сережі удобно, от так удобно одному чоловіку. Я не знаю, він сказав, що він адвокат. А хто він, я не знаю. За словами людей, боротьба за прохід цією ділянкою дороги ведеться вже давно. Часом доходить навіть до бійок. Перша драка була, коли таксист, проживаючий в домі 3А, вечором не мог проїхати. А вот, по-моему, его машина стоит, электромобиль. Его просто побили, ему где-то 60 с чем-то лет. Его жители вот этого, это было вечером, наверное, около месяца назад. Он написал заявление в полицию. Вот, ну, как говорят, открытым текстом дали в морду ему за то, что он просто хотел проехать по переулку, который принадлежит, как я понимаю, народу Украины. История одеситки Любови нагадує епізод із колишніх 90-х. Розказує, як разом із сином не змогла проїхати ввечері провулком, бо посеред дороги з'явилася бетонна плита. Спроба просунути плиту закінчилася скандалом. Вдруг какой-то сзади мужчина появился. Ми потім узнали, що це був Сережа Ястремський. Он нас материл, он сосед, вот он там живет. Он нас материл такими словами. Такое он говорил. Пришлось ехать через Посмитного аж, понимаете, аж куда, объезжать так, чтобы заехать сюда. Вот. Я тоже инвалид, Янка больная, у меня лежачий муж. Чиновники і депутати, які прибули на місце, були шоковані ситуацією, обіцяють, що будуть вжиті відповідні заходи. Спеціально зроблена вулиця одностороння, щоб виключити встречний роз'їзд, тому що дуже багато построєно домів і створювалися пробки. Що стосується цієї вулиці, вона, да, дійсно, вона вузька, але з однієї сторони встановлений знак, що движення заборонено, тобто в'їзд з тієї сторони закрит, з цієї сторони відкрит, тобто як транзитне движення, воно як би буде забезпечено. В результаті встановлене огородження буде демонтувати. Тепер головне, щоб ситуація не повторилася знову. Катерина Фуглевич, Руслан Пейков, телеканал Одеса Лайв.